У нас тут у Ковалівці така сільська інтелігенція, вчителі, лікарі. Найбільшого розвитку набула Ковалівка – це за часів шахти. Тут видобували буревугілля. Саме тоді була створена інфраструктура, побудовані багатоквартирні будинки. Зверніть увагу, це є гірська місцевість. Наша Ковалівка має статус гірського населеного пункту. Славиться Ковалівка своїми славними каздами, господарями. У нас дуже, дуже такі привітні, щирі, добрі люди в селі. У першу чергу, на мою думку, потрібно зробити дорогу. Дорогу, перекрити будинок культури, зробити капітальний ремонт. Культуру необхідно підтримувати. Буде культура, будуть традиції, будуть нації. Почалося дуже давно, це десь в 2000-х роках. З 2002 року я офіційно приватний підприємець, я і дружина. І це все почалося, що ми просто в свій час їздили до Польщі, возили звідти ялинки, торгували цим товаром в Україні. Потім, потрапивши на польське виробництво, ми зрозуміли, що там нема нічого такого, неординарного чи щось дуже складного, що ми зможемо це робити самі. І так потихеньку, з року у рік, наладили своє виробництво. У нас дуже широкий спектр реалізації, це практично вся Україна і ближнє зарубіжжя, практично всі країни бувшого Радянського Союзу. Виробництвом ялинків ми займаємося з 99-го року. Це через рік буде вже 20 років, відколи ми це організували, це виробництво. 16 видів ялинки у нас виготовляється різних розмірів. Це виходить десь так до 100 різновидів. Ми виготовляємо, шиємо плаття для молодих дівчат, жінок. Засноване наше підприємство у 2011 році. Зареєстрували торгову марку «Одіс». Над створенням цих плать працюють молоді дизайнери, дівчата, розробляють гарні плаття. Ми представляли свої плаття на Fashion Україна, на виставці були, тільки приїхали з виставки. У нас є магазин у Коломиї, «Одіс» на Головацького, 6. І реалізуємо на ринках України. По всій Україні. Наші плаття по всій Україні також нас купляють і на Молдавію, і на Білорусію. Шахта, вона була, як сказати, досить несприятливими умовами. Часом затоплювало шахту, і води дуже багато було, і був газ метан. Газ метан зривався пару разів, два рази впалило двох чоловіків. І потім шахту був прорив води в шахті, і шахту було затопило зовсім. Зовсім затопило, так що на село люди втекли з шахти, то викачували з шахти воду десь коло 3 неділь. Працювало десь чоловік 400. Шахту закрили в 68-му році. Закрили шахту з-за того, що було дотацію велику платити до заробленої тони вугілля. Вірю, надіюсь, люблю. Інакше навіщо жити? Людина без цих почуттів добро не здатна творити. Серце тоді, наче камінь, байдужа і черства душа. Її не болять чужі рани, чужа не тривожить біда. Віра, надія, любов, душі безцінні скарби. Що б ти в житті не пройшов, з Богом у серці живи. Церква святого великомученика Димитрія Солунського в селі Ковалівка побудована 1893 року. І саме цього року цей храм буде святкувати таку знаменну подію, як 125 років з дня побудови і освячення цього храму. Храм побудований тоді, в той час, можна сказати, був скоро збудований. В тому ж році закладений був камінь на свято трьох святителів під будівництво храму, і вже на свято великомученика Дмитрія був освячений. У цій церковці відбувається почергове богослужіння. Правиться служба Божа і
для громади греко-католицької і окрема служба Божа для громади православної Київського патріархату. В цьому році, дорогі мої, наші купола отримали новий вигляд. Вони є оновлені, вони є позолоті. Школа, в якій я працюю, наповнена талановитими як вчителями, так і дітьми. Дітей в нас досить багато. Тільки на свято обдарованої молоді запрошують щороку не менше 13 дітей. І на районне, і на обласне свято. Діти працюють в різних гуртках. Це є і писанкарство, і фотогурток, і технічної творчості. Тобто є з ким працювати. Крім того, ми ще займаємося різними проектами і беремо участь у акціях. Я Лисюк Галина, маленька українка із чудового прикарпатського села Ковалівки. Я вже другий рік поспіль виграю перше місце на всеукраїнському рівні з мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Уже другий рік поспіль отримую президентську стипендію. І в селі також дуже багато художників. Ну, найперше, це ми згадаємо Миколу Лисюка, Мирослава Ясінського, мого батька Микола Котлярчука. Малювати я почав, напевне, з першого класу. Моя перша вчителька Рев'юк Галина Степанівна особову справу дала на руки, і я по дорозі прочитав, що я маю нахил до малювання. Але я й не знав цього, звідки я міг знати. Думав, що всі так малюють. А у п'ятому класі теж вона підійшла і сказала, що є студія, веде Мельник Леонід Борисович. І це. Ну і я й пішов. Але я коли зробив роботу олівцем, то він сказав, ти йдеш в старшу групу. Це була перша робота моя маслом. Московський народний університет культури. Факультет рисунка і живопису. Це таке заочне таке навчання. Я малюю, я відсилаю, рецензент є. То, що таке, то є на то фотоапарат, а на то вже ні. На модерне майно. Вже ні. Там вже треба, ну, може, шевільнути головою там. Так, я пішов з посади директора культури на пенсію. Це так було давно. Там дівчина жито жало, гарна чорнобривка. Там дівчина жито жало, гарна чорнобривка. Жала вона жала, сіла спочивати. Їхав козак з України, мусив шапку зняти. Дід робив скрипки, робив цимбали, робив художні вироби так само. От. Ну, це сувеніри такі, мати вдвоє. Різьбла, інкрустація. От. То і я саме теж роблю, але ж скрипки робив. Колись то було трудно за скрипки, бо дороге було, а так дідо собі взяв, став робити, робити, і одно за друге пішло, пішло і добре робив скрипки. Ну, то модель Штайнера. У нас в Карпатах колись Штайнер цінився. І так вийшов. А я вже зараз працюю, як пройшов ту школу, то тільки Страдіварі. Я поступив у 78-му році на фабрику в Москву. Я там поступив, скрипку зробив у перламутрі. Таку скрипку, що вони всі роки тримали у вітрині. У нас такі майстри є, на фабриці працює. Так. Це у 78-му році. І довгий час самі працювали, вкладали багато це труда. І гроші, і тому так і довго будувалося, тому що не було можливості щось когось найняти. І тепер з січня місяця вже відкрили наш заклад. Взагалі два зали є, два банкетні зали. І в одному десь так біля 80, і в другому 80. Але якщо якесь таке замовлення, то беремо тільки до 100 чоловік, щоб можна було собі зручно потанцювати. І в одному столування, а на другому вже танці, веселощі. Також у нас є більярд.
І дуже багато сусідніх сель, до нас приїжджають хлопці на більярд. У нашій Ковалівці було невелике, 125 номера було господарство. Не було у нас ні жида, ні поляка, це Запольщі, це 30-ті роки. Як вже почалися ці шахти, і це вже наїхало людей, що як були шахти, то було 15 національностей. Але то була дружба. А як треба було дорогу поремонтувати, це ще Щерворок називав. Як сказав на сесії, бо вийшли з церкви, і цей Віт, то Віт був, він, сесія там була на дорозі. Як сказав, що все, старе мале йшло ремонтувати, це ніхто грошей не хотів. Був у нас дуже файний млин, і то приїздили всі села молоти і петлювати. То всі йшли чистити ту млинівку, розумієте, без ніякого. Це та була дисципліна, та якась повага була людей одне до одного, от таке. Без тебе кругом вода, куди не глянь, землі не видно. Без тебе кругом обман. Летить, шукає тебе душа моя. Бо знає, де ти, там я.